кондиціонери створюють комфортну температуру у приміщенні, підтримують вологість та очищують повітря, але можуть викликати безліч захворювань. Типова ситуація. Ви прийшли з роботи, у квартирі задушно і спекотно. Хочеться швидко провітрити кімнату. Встановили на 18, прилягли відпочити. Человек переохлаждается, при этом активируется та инфекция, которая чаще всего находится на слизистых, и он заболевает либо вирусной инфекцией, либо с осложнением бактериальной в виде трахеита, бронхита. На роботі не краще. Мало того, що іноді кондиціонер дме вам прямо в потилицю або в ухо і викликає невралгію, він ще може нагородити вас чужою інфекцією, яка передається через систему вентиляції. Якщо зміна кондиціонера або зміна місця роботи, то в першу неділю я звичайно заболіваю. Бувало, кілька разів боліло того, що кондиціонер. Не страждаю взагалі. Вважаю кондиціонери за потрібне, тому що вони допомагають, коли жарко або спека. Прохолода у офісі збільшує працездатність і підвищує настрій. Але кондиціонер треба використовувати правильно. Оптимальна температура повітря для людини – плюс 22 градуси за Цельсієм. Відносна вологість у середньому 50%. Головне – не сідайте під потоком повітря та регулюйте його напрямок. Він має рівномірно розповсюджуватися по кімнаті. Уважно читайте інструкцію і не забувайте міняти фільтри у кондиціонерах. Бо саме на них збираються бактерії та грибкові інфекції.